президент звільнив Гамалія з посади голови Хмельницької ОДА. Чи коментує це колишній посадовець? Близько 30 жителів Хмельницької тергромади щоденно звертаються за отриманням разової матеріальної допомоги. Хто може на неї претендувати? Українці-бійці воюють у вишиванках та вірять у їхню захисну силу. Майстриня із Маріуполя виготовляє бойові вишиванки. Інтернет-видання і місцеві пабліки 14 березня поширили інформацію про нетверезе кермування автівкою Сергія Гамалія на території Чернівецької області. Волонтерка Олена Полянська каже, ця інформація її здивувала. Мені здається, що це все фейкові новини. Я знаю його взагалі з іншої сторони. Я спілкуюся з багатьма військовими. Було передано безліч тактичне і обладнання, і спорядження, і автівок. Політологиня Ольга Заславська каже, відповіді на питання, винен він чи не винен, дадуть відповідні органи, але те, що це репутаційно величезна така чорна пляма і іміджова, це дуже негативна історія, це факт. 15 березня начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій оприлюднив текстове звернення. Любі друзі, вчора я написав заяву за власним бажанням і залишаю посаду начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Насамперед хочу подякувати нашому президенту Володимиру Зеленському за висловлену мені довіру і підтримку. Це велика честь для мене. 15 березня президент України підписав указ про звільнення з посади голови Хмельницької обласної адміністрації Сергія Гамалія згідно з поданою ним заявою. Із 20 березня обов'язки начальника обласної військової адміністрації виконуватиме перший заступник Сергій Тюрін. Неофіційні повідомлення про нетверезе водіння Сергія Гамалія не спростовують і не підтверджують чернівецькі патрульні поліцейські. Наразі ми не коментуємо, які кіття інформація обов'язково буде надано широкий доступ до неї, але наразі поки немає жодної інформації з даного приводу. Сергій Гамалій вів телеграм-канал, чи не щодня записував звернення та оприлюднював інформацію про допомогу волонтерам, Збройним силам і не тільки, каже хмельницький блогер Андрій Попик. Багато хто критикував, знаєте, що ці відосики і так далі. Але давайте подивимося початок війни, коли був інформаційний вакуум і люди бігали, де отримати інформацію. Дуже багато людей, я знаю, що дивились, казали, Симчишинська чи Гамалій сказав, і для них це авторитет. За його словами, колишній начальник Хмельницької ОВА не раз негативно відгукувався про нетверезих водіїв, в яких варто відбирати машини для потреб ЗСУ. 10 автомобілів в день ми вилучаємо в людей, які сідають п'яними за кермо. Ви знаєте, мене дивує таке бажання людей саме в такий спосіб допомагати Збройним силам України. П'янички. Скільки у вас є ще автомобілів? Я офіційної інформації про це не бачив, але якщо таке є, так, то логічно, що авто очільника області теж мало би піти по цій програмі. Це було би справедливо, тому що в суспільстві є великий попит на справедливість. Закон повинен бути однаковий для всіх. Ольга Заславська каже, до призначення на посаду голови обласної адміністрації в Сергія Гамалія не було політичного досвіду. Очільник обласної військової адміністрації – це людина президента. Тобто імідж пана Гамалія, він одночасно впливає на імідж президента. І тому такі помилки, вони негативно впливають і переносяться одночасно і на офіс президента, а це такі помилки не пробачають. Із її слів, Сергій Гамалій створив досить непоганий імідж мілітаризованого керівника, який всіляко сприяє допомозі Збройним силам та волонтерським організаціям. Є таке поняття, як політична відповідальність і соціальна відповідальність. Навряд чи в нього буде політичне майбутнє. Чи правдива неофіційна інформація про нетверезе кермування Сергія Гамалія, наразі чекаємо спростувань чи підтверджень. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Мені 86 років, пенсіонерка, вдова. Живу одна. Пенсія в мене 3600. Я бажаю при наших цінах і при тій обстановці, що тривоги, нервова система, навіть у самого, хто нервову систему саму сильну має, не витримують інколи. І через то приходиться користуватись навіть ліками, ношу з собою в кармані. На придбання ліків, каже Катерина Братанчук, витрачає чималі кошти, яких не завжди вистачає. Через це, розповіла, вирішила написати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги. На рахунок, за словами Катерини Братанчук, отримала 1000 гривень. Я дякую Богу за те, що я маю. Я вважаю, що наш час, я і не претендую на великі гроші і все. Стараюся жити по тому, що я маю.
Грошову допомогу раз на рік можуть отримати жителі Хмельницької тергромади і внутрішньопереміщені особи, які опинилися в скрутній життєвій ситуації, говорить начальниця відділу з питань обслуговування осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, міського управління праці та соцзахисту населення Тетяна Іванова. З бюджету міської територіальної громади затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги жителям Хмельницької міської територіальної громади. Одноразова допомога надається один раз на рік. Відповідно, розпорядження управління – це до 1000 гривень, в основному 1000 гривень надається допомога, від 1000 до 7000 – це в нас рішення виконавчого комітету, а більше 7000 гривень виноситься на засідання Хмельницької міської ради. Від початку повномасштабного російського вторгнення, за словами Тетяни Іванової, перелік осіб, які можуть отримати разову матеріальну допомогу, збільшився. Це члени сімей полонених, зниклих безвісті, захисників України, члени добровольчих формувань. Тетяна Іванова каже, для отримання одноразової матеріальної допомоги треба звернутися до громадської приймальні і написати заяву. Заповнює форму хмельничанка Галина Кучер, розповідає, чому вирішила це зробити. Дуже дороге лікування, хіміотерапія, операція. Пише заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги для дружини-пенсіонерки Іван Іванов. Каже, жінка лікувала серцеве захворювання, тепер потребує коштів. Посмотрели документи, заяву написав. Сказали, що чекати дзвінка тепер. Заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги щоденно пишуть близько 30 містян, розповіла начальниця відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Наталія Лопатовська. Люди звертаються, як правило, за одноразовою матеріальною допомогою на лікування, ті, хто перебували на стаціонарному лікуванні, хто потребує дороговартісного лікування після важкої операції, після серйозного лікування. Цього року, розповіла працівниця управління праці та соцзахисту населення Тетяна Іванова, разову матеріальну допомогу вже отримали понад 1200 містян. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ми на даний момент стоїмо в обороні для відбиття наступу. Командир штурмової групи на псевдо Сандора каже, готує бійців до атаки окопів умовного противника. Ми будемо штурмувати ворожі позиції, тобто група захоплення буде заходити і зачищати від ворожих військ їхні позиції, окопи. Буде залучатися вибухові засоби, буде залучатися вогнепальна зброя. В реальних діях таке відбувається щоденно, особливо в Бахмуті, особливо в Угодар, тому що наші хлопці стоять в тих самих окопах, вони несуть оборону. Має медичну освіту, тому і став санінструктором, розповідає контрактник нацгвардієць на псевдодок. Функції мої – здійснення евакуації, допомога, надання першої домедичної допомоги, евакуація поранених з поля бою і також надання їм допомоги вже поза межами поля бою. Я готовий до виконання бойового завдання. Інструктор з бойової підготовки на псевдофілін має 8 років досвіду служби у підрозділах Сил спеціальних операцій. Каже, сьогоднішній штурм відбуватиметься двома групами. У нас є дві групи розвідки. Одна штурмує, друга – вогнева підтримка. Тобто вогнева підтримка має броню, має гранатометників і кулеметників. Штурмова група у нас працює в плані знешкодження терористів, які знаходяться в бліндажах. Тобто зачистка окопа. Подібні навчання відбуваються постійно, розповідає військовослужбовець. У нас завжди є нові мобілізовані, яких треба тренувати. Тобто ми спочатку проходимо звичайну загальну підготовку. Далі я вибираю людей, які фізично підготовлені, вони йдуть до мене на штурм. Хто більш слабенький, він йде на інженерію, тобто ми вчимо їх мінувати. За словами головного сержанта військової частини Нацгвардії Віталія Дмитришина, усі військовослужбовці проходять навчання на полігоні під керівництвом кваліфікованих інструкторів. Я перебуваю на цій посаді з 2018 року. Займаюся підготовкою військовослужбовців сержантського, старшинського особового складу, які перебувають на посадах командирів відділень, головних сержантів зводів, рот. На цьому полігоні ми готуємо військовослужбовців усіх видів, як контрактників, як мобілізованих, автоматчиків, кулеметників, водіїв БТР, навідників БТР. Всі готують, снайперів. Віталій Дмитришин каже, на полігоні вивчають теорію та засвоюють її на практиці. Вивчають теоретично знання видів озброєння, практично показують, як пересуватися на полі бою, як подавати команди, як виконувати стрільбу,
Як прицілюватися правильно? За словами головного сержанта Віталія Дмитришина, інструктори Нацгвардії проходять стажування за кордоном за стандартами НАТО. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Вишивала теж і дівчини-льотчику, і хлопців із полка Азов вишивала, і танкісту я вишивала, і артилерісту я вишивала сорочку. Тому вже багатенько їх вишила. 7 оберегових сорочок для захисників вишила жителька Маріуполя Ася Бачинська. Рік тому під час бойових дій жінка з родиною переїхала до Хмельницького. Майстриня є учасницею всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисника». Цей проєкт створила моя подруга, створила як поміч нашим бійцям, бо поміч є різна, можна допомагати і зброєю, і підтримкою матеріальною, і продуктами, але є таке, що є духовне, є спокон українське, це наші творчість. У проєкті майстрині з усієї України кроють, шиють, вишивають, гаптують сорочки для бійців, що перебувають у гарячих точках. Це не святкове національне вбрання, говорить Ася, а оберегові вишиванки для бійців. Ми вишиваємо саме сорочки, які їдуть на передову. На нуль до Бахмуту, до Запорізької області, Харківська область, туди, щоб вони саме, наші сорочки йдуть у бій. Бойова. У нас так і називається сорочка для захисника, вона бойова. Тому ми обрали определеного кольору тканину і вирішили вишивати такими нитками, щоб вони якнайбільше маскували наших бійців. Проєкт «Сорочка для захисника» народився у Черкасах майже рік тому. Організаторка-вишивальниця Оксана Поступак відеозв'язком розповідає, усе почалося з вишиванки для подруги, яка на війні з 2014 року. Мені подруга, коли я їй відправила цю її вишиванку, вона написала мені таку фразу, яка й досі тримає мене в тонусі. Вона написала мені: це найзручніше, що я носила на цій війні. І саме це спонукає мене до дій. Оксана говорить, мета проєкту – захистити тих, хто захищає нас. Хлопці та дівчата з різних родів військ замовляють собі вишиванки. Швачки кроють та шиють за розмірами конкретної особи. Вишивальниці використовують стародавні техніки та оберегові орнаменти, враховуючи регіон походження бійця. Загалом за час дії проєкту, через проєкт пройшло більше 200 вишивальниць. Хмельниччини наразі долучилося 3 майстрині, і передані волонтерами отримали вже більше 100 захисників, вже отримали і вже носять свої сорочки. Вони вірять, вони просять: вишити мені оберіг, вишити, зробіть, дайте мені привід, щоб я повернувся з цієї війни, дайте мені привід вижити тут. Усі учасники проєкту працюють на волонтерських засадах, каже організаторка. Є постійна потреба у тканині та фінансовій підтримці на її придбання. Майстрині мають зворотній зв'язок з захисниками, розповідає Ася Бачинська. З ними траплялися дуже страшні речі, а вони самі не знали, як вони вижили в тих тому становищі, в тому випадку. Все кидали на те, що це сорочка мене захистила, вона дала мені сили вижити, витримати і перемогти. Наразі Ася вишиває сорочку для дівчини, яка служить у силах спеціальних операцій ЗСУ. На черзі сорочка для бійця, що в полоні, яку замовив для нього друг. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.